Від першої заяви і до урочистого моменту посвяти у дитячу патрульну організацію пройшло майже півроку. За цей час відбувся відбір, тестування та навчання школярів поліцейській справі. Підлітки до свого вибору підійшли відповідально. Я хотіла попробувати, тому й написала анкету. І ось у мене вийшло, я пройшла в шкільний патруль. І мені подобається. Олександра і ще 10 школярів у цей день вперше одягли форму юного патрульного. Віднині вони завжди будуть першими патрульними не тільки у своїй школі, а й в Україні. Треба захищати учнів, яких обіжають. Я з дитинства дуже хотіла стати поліцейським, і тут випав такий шанс, і я з ним скористалася. Да, ми проходили співбесіду. Це було 3 тижні, проходила ця співбесіда, і ми це організували. Ініціативу Національної поліції керівництво школи та вчителі вітають. Кажуть, це формує правильне і доросле ставлення до життя. Ви розумієте, що законодавство воно досить складне і треба знайомитися вже з шкільної лави, треба себе готувати до цього моменту. Участь у відборі могли взяти тільки учні 6-10 класів. Спеціально для цього проєкту розроблено статут, вимоги, обов'язки та правила поведінки шкільного патрульного. Відтепер порядок у школі під контролем. Кожного дня по 2 чоловік, тобто якраз 5 днів на тиждень, будуть заступати, чергувати в стінах школи. Перші шкільні патрульні отримали погони та значки. Маючи повноваження, вони готові приступити до виконання своїх обов'язків. Служу українському народу! Максим одним з перших в Україні отримав паспорт нового зразка. Офіційний документ громадянина України йому вручили разом з 15 однокласниками. Для мене це був досить відповідальний момент, дуже цікаво цю ID-карточку, тому що вона якби є дуже практичною, вона є якби ноу-хау в Україні. Я перший, хто отримує цю ID-картку, я чесно дуже цьому радий. Нині всім, хто отримує свій перший паспорт, видають лише ID-картку. Вона повністю замінює старий документ у вигляді книжки. З таким посвідченням цьогорічні школярі будуть реєструватися для проходження ЗНО. Та оскільки охочих багато, а паспорти виготовляються на спецобладнанні і це займає чимало часу, дехто може втратити свій шанс отримати вищу освіту цього року. Та цим школярам пощастило. У свої 14 вони вже мають офіційний документ. Я могла його отримати в 16 років, але все рівно краще зараз. Оскільки зараз, щоб поступити в якийсь чи коледж, чи університет, ти обов'язково маєш мати паспорт, а старих паспортів вже немає. І варто замислитись над тим, коли ти маєш зробити їх. І зараз учні 11 класів для того, щоб пройти на ЗНО, їм обов'язково потрібно показати свій паспорт. Але так як їх може і не бути у них, то вони просто не попадають туди. Іти до школярів та перетворити вручення документа на свято – так вирішили робити в міграційній службі Закарпатської області. Почали з Ужгорода. Згодом таке ноу-хау пошириться Закарпаттям. В місті Ужгороді, в обласному центрі, це вперше. Це така наша ініціатива, яку підтримала школа. І ми вирішили дітям зробити теж таке десь маленьке свято. Це не тільки пропаганда нового документу, який посвідчує особу і її належність до громадянства України, а це ще показати про те, що держава все-таки думає про своє майбутнє, думає про дітей. Звісно, що навіть в такому документі є недоліки. Досі на електронний чіп відразу не вноситься інформація про реєстрацію, а комерційні структури та державні органи влади ще не всюди обладнані пристроями для щитування інформації з паспорта. Та цим школярам ці нюанси не важливі, адже вони отримали довгоочікуваний документ.